Олег Гасій мріє приєднатися до діточок на подвір'ї, проте може дивитися на них лише з вікна лікарняної палати. Спершу батьки подумали, що малюк підхопив звичайну застуду. Втім, висновок лікарів шокував родину. Однорічний хлопчик страждає на рак крові. Замість грати іграшками, Олешка з цікавістю розглядає лікарняне приладдя, поки проходить курс хіміотерапії. Батьки і два братики хлопчика благають усіх небайдужих подарувати малюкові шанс на життя.